сьогодні серед наших гостей є двоє людей, котрі розкажуть свої неймовірні історії та позмагаються з Тетяною Ларіною за грошовий приз. А зараз зустрічайте психолог і фізіогноміст Тетяна Ларіна. Добрий день. Вітаю, моя дорогенька. Ми повертаємося до теми «Теорія брехні». Ти справжній фахівець, вже це довела, і ми вирішили, що треба ускладнювати. Ускладнювати обставини для тебе, щоб випробовувати тебе як фахівця у цьому сенсі. Ти навчиш, як не брехати, ми ускладнюємо завдання. Чи як брехати, щоб визначати брехню. Отже, двоє гостей у цій студії прийшли не просто послухати корисні поради, а й розповісти власні неймовірні історії. Якщо комусь із них вдасться обдурити фізіогноміста Тетяну Ларіну, він отримує грошовий приз – 3 тисячі гривень. Отже, Танюш, ти готова? Так, готова. Я завжди, ти знаєш, хвилююсь, але я готова. Це нормально, але і завжди перемагаєш. Такого, щоб ти програла, поки що не було. Як станеться сьогодні, зараз дізнаємося. Вболіваю за тебе. Вперед, вони там на тебе чекають. Здравствуйте. Добрый день. Меня зовут Марго Баласанян, мне 23 года. У меня очень творческая жизнь. Я окончила музыкальную школу по классу фортепиано, а также джазового и эстрадного вокала. Я пишу картины, фотографирую, занимаюсь хореографией. Сейчас преподаю хореографию детям. Меня всегда интересовала профессия физиогномист. Мне всегда было интересно, как люди за считанные секунды по каким-то микрожестам, по маленьким, могут определить, что все, человек врет. Ну, посмотрим, сможет ли меня вычислить Татьяна Ларина. Хочу вам рассказать одну историю. Она произошла со мной, когда я стояла на светофоре. Горел красный свет. И тут чувствую очень-очень сильный удар в плечо. Я поднимаю глаза и понимаю, что идет парень в наушниках, с телефоном, весь там прет на красный свет. И тут боковым зрением я замечаю, как летит машина. Так. Я понимаю, что сейчас он просто врежется в эту машину. Я пытаюсь его схватить резко и хватаю, получается, его за капюшон. Вместе с капюшоном я хватаю за провод, который тянется от наушников к телефону. Отлетели наушники, отлетел телефон, все это шмякнулось. Машина пронеслась прям вот. А он этого не заметил, потому что он как раз-таки развернулся, и получается машина прошла сзади него. А он стоит на меня, орет. Я стою, говорю, хватит на меня орать, вообще-то посмотри. А тут загорелся зеленый. Я пошла с людьми. И тут догоняет меня, значит, догоняет. Говорит, девушка, простите, я был неправ. Он тут представился Димой. Я после этого с ним не виделась, там, списались один раз, такое. А через пару лет совершенно случайно захожу на его страницу в Инстаграме, и Дима стал популярным. Дима известный, и честно, уже получается, я спасла жизнь известному человеку. Спасибо большое. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Наталья, фамилия моя Брайко. Я работаю старшим преподавателем в Национальном техническом университете КПИ имени Сикорского. Я с детства люблю спорт, люблю музыку, кино, а в последнее время увлеклась путешествиями. Я побывала во многих странах – Испания, Греция, Черногория, Албания, Израиль и другие. Я хочу рассказать вам невероятную историю, которая со мной случилась. Каждые 3 года я брала автографы у знаменитостей в самых неожиданных местах, даже в салоне самолета. Поверит ли в это совпадение Татьяна Ларина? Сейчас проверим. У меня есть история знакомства со звездами. Она проходила с периодичностью 3 года. Первая история – это был 2006 год, Одесса. Я отдыхала с подругой, и мы гуляли по Дерибасовской. И решили зайти пообедать. В центре Дерибасовской был ресторан. Мы садимся, тут я смотрю, что передо мной за столиком сидит Борис Моисеев. И мне так захотелось взять у него автограф. Он подсел к нам за столик. Под рукой была только визитка этого ресторана. Я дала эту визитку, и он мне написал. Вторая история – это был 2009 год. Город Киев тоже. Гуляли в центре города, по Пушкинской. И выходит народный артист Украины Богдан Бенюк. Я подхожу к его машине, он приглашает сесть. Мы немножко говорим о его творчестве, о фильмах, в которых он снимался. И, конечно, в последний момент я прошу автограф. И третья встреча – это был 2012 год. Аэропорт Борисполь. Я еще там заметила
нашего украинского композитора Владимира Быстрякова. Но когда мы сели в самолет, каково было мое удивление, когда я сижу рядом с ним. За полчаса до прилета в Шарм-эль-Шейх Владимир проснулся, и я попросила у него автограф. Вот такие у меня были три удивительные истории. Неймовірна історія. Дякуємо. Дві історії прозвучали. Тетяно, повертайся до нас. Зараз відповідальний момент. Отже, складне завдання? Дуже складне. Дуже мені складне. Здалося, що ти спокійно вислухала, зробила якісь помітки і зараз вже готова виносити вердикт. Я ще аналізую. Ось, але вже в мене є припущення щодо цих історій. Мені цікаво, що думають наші гості. Ви теж почули. Нагадаю, що ми зараз виявляємо брехню не за самою історією, могло це статися чи не могло, а за манерою поведінки, мімікою, як вчить Тетяна і інші психологи, фізіогномісти. Хто хоче щось сказати, як ви думаєте? Кто правду казав, кто брехав? Ну, первая девочка была, ну вот, очень-очень артистичной. Как бы история была очень правдоподобной. Ясно. У кого еще идеи? Ну, я тоже согласна, что первая девушка была импульсивная. Но ее нельзя в этом обвинять. Может быть, это были яркие воспоминания. Так что, Марго, казала правду, чи яскраво брехала? Есть сомнения, потому что глазки бегали, вот она вспоминала какие-то моменты. Вот. Ясно. Євген, от цікаво було б тебе послухати. Надя, знаєш, мені здається, що Марго, коли розповідала, завершення історії було, знаєш, ім'я без фамілії, без там якогось там впізнавання особи. А ось коли вже Наталя розповідала свою історію, в неї так чітко було співак, композитор, ім'я, знаєш. Я би більше довірив все ж таки виразив на щодо от, ось другої історії. Угу. Наталя каже правду, а Марго бреше, ти вважаєш. Настя? У мене теж таке ж мнение сложилось, тому що Марго дуже грала, це було помітно. Так, ну що ж, якщо всі висловилися, запрошуємо Марго і Наталю до нас. Як ви бачите, це дівчата, які були разом з нами протягом нашої зустрічі з самого початку. Так, от зараз тримайтеся, бо у Тані є можливість і право поставити йому запитання кожній, якщо хочеш, а якщо ні, можеш одразу вердикт. Ні, я спитаю. Марго, а через скільки років ви знайшли його в соцсетях? У 2018. Це пару років було. Ну так. Да. Я зрозуміла, дякую. От і все. Тетяна виносить вердикт. Правда, брехня, може обидві брешуть, чи усі кажуть правду. Може. Можливі будь-які варіанти. У будь-якому разі, якщо ти програєш, то учасники гри поділять між собою грошовий приз. А наші глядачі поки що можете побачити, є правда чи брехня у кожній з цих історій. Моя історія була неправдивою. Мені було цікаво, зможе ли фізіогноміст побачити те, що я дійсно говорю неправду. Моя історія правдива. Совпадіння, звісно, невероятне, але доказательства у мене є. От перший автограф, город Одеса, ресторан, місце, де ми зустрілися з Борисом Моєсєвим, стіл, за яким він сидів, і стул, на якому він сидів. А вот второй автограф, знаменитый композитор украинский Владимир Быстряков. Этот автограф я получила на борту самолета, когда летела в Египет. И сейчас я покажу третий автограф. Это народный артист Украины Богдан Денюк. Встреча произошла тоже неожиданно. У меня не на чем было взять автограф, поэтому я дала свою записную книжку. Вот. Отже, цього разу. І, до речі, таке у нас бувало. Леонід Золін, психолог і фізіогноміст, сидів тут, на твоєму місці. І його точка зору стосовно брехні і правди у розповідях учасників цілком співпала з точкою зору глядачів. І він програв. Так теж буває. Цього разу усі вважають, що Марго бреше, а Наталя каже правду. А от як вважає Тетяна Ларіна. І це дійсно так! Перемогли Тетяна! І можу сказати з впевненістю і пишаюсь своїми гостями і вами, дорогенькі, якщо і ви, спостерігаючи за тим, як дівчата розповідали свої історії, вгадали за мімікою, жестами, емоціями, хто з них
Брехло симпатичное. А можно кое-что сказать? Когда-то просто я слышала, кто-то сказал, что я была сильно эмоциональна. Так. Я в жизни такая. Серьёзно, просто, ну, понятно, что люди, которые меня не знают, но на самом-то деле, ну, я действительно, когда всегда рассказываю историю, я очень сильно жестикулирую, я постоянно вся вот так вот. Марго, я зрозуміла, в тебе є свої висновки, але от як робив висновки професіонал? Так, кстати, мені цікаво, от по міміки, по всяким, от, да. Я спостерігала ще за вами, коли ви були тут у студії, і я дивилась, як ви розповідаєте свої історії спочатку. Знаєш, коли ти розповідала про чоловіків, там казала, от такий, такий був, такі вимоги в мене були, ти жестикулювала, ти емоційно розповідала, але коли ти розповідала вже мені там, ти занадто демонстративно це робила, тобто занадто. Мені дуже хотілося Таню побідити, але я думаю, що моя ошибка була в тому, що, мабуть, було дуже багато деталей. Мабуть, деталі треба було упустити. Ви просто розповідали, як є. Дякуємо вам. Таке насичене життя, стільки зірок. Я коли спостерігала за вами тут, ви розповідали теж свою історію про чоловіків, про вимоги. Ви теж якось ну, трохи занурювалась туди, і я бачила, що ви хочете нагадати, і вам не вистачає часу для того, щоб все згадати. І коли у вас зараз був час, я побачила особливості у вашій розповіді, тобто ви хотіли розповісти до малесеньких деталей. І це я побачила, і це було правдою. Отже, таким чином Тетяна знов визначила правду і брехню без помилок. І, до речі, ми можемо зробити висновок, що спостерігати за людиною в повсякденному житті, просто як вона щось розповідає, дуже корисно для того, щоб в екстремальній ситуації одразу визначити, хто каже правду, а хто бреше.